Це твоя земля, не стидайся того, добре там для нас нема, що для батька нормальним сином. Привіт, Васька! Привіт, як життя? Що ти? Кажи, розказуй! Розказуй, як живесь. Що ти, як там на задні нас? Нормально? Весь, все нормально було? Окей? Все люкс? Скажи ще раз. Люкс чи не люкс? Васька! Васька, скажи щось. Що, що, що? Інтерв'ю тебе? Кажи, ну. Скажи пару слів. Скажи! Васька! Дайте почихаю, ти не хочеш говорити? Почихай. Кажи! Ай, ти тихонький. Молодець. Все, я б шов всі наробив. З тобою ти можеш говорити годинами. Що, Жулька? Жулька! О, ластівочки! О, ластівочки, ластівочки! Клас! Клас просто! Класика жанру! Ти що, ластівки літають?